На самому початку сесійного засідання у порядку денному з'явилося два додаткові питання. Представники опозиції запропонували звернутися до президента України щодо переслідування їхніх лідерів, а також щоб Гарант наклав вето на закон про пенсійну реформу. Однак жодне зі звернень достатньої кількості депутатських голосів не набрало. Добрих півгодини на трибуні протримали виконувача обов'язків прокурора області. Питали з нього про стан злочинності, а заодно нагадали про лютневу сесію Володимирецької райради, де слухали аналогічний звіт начальника районної міліції. А після засідання кількох депутатів запросили на бесіду. Шість депутатів від партії «Батьківщина» по повістках. От в мене одна з повісток в руках, я вам, кстати, її передав. Значить, були викликані в прокуратуру Невідомським, старшим помічником прокурора Володимирецького району. Значить, для дачі пояснень, чому вони голосували так, а не інакше. Сесії районної ради. Звичайно, що такі дії працівника прокуратури, вони є незаконними, якщо це відноситься чисто до процедурного питання голосування на сесії районної ради. Ми проведемо службову перевірку і в разі виявлення дій працівників прокуратури незаконними, відповідним чином будемо реагувати. Між тим, внесений прокуратурою протест на рішення обласної ради про надання згоди на прийняття в обласну комунальну власність Мирогощанського державного іподрому депутати відхилили. За 64, проти 0, утрималось 2, не голосувало 5. Рішення прийняте. А також не погодилися забрати у товариства «Барбадос» право на користування мисливськими угіддями в Гощанському районі, попри подання управління лісового господарства та перевірку прокуратури. Більшість депутатів вирішили, що виявлені в господарстві порушення не настільки серйозні, щоб скасувати договір оренди. Крім того, своє слово вже сказав суд. До прокуратури ще не надійшли постанови Вищого господарського суду, але від 16 червня справа 12/127 є рішення Вищого господарського суду, яке стосується саме судового спору між управлінням лісового господарства і мисливським товариством «Барбадос». Вона говорить про те, що касаційну скаргу заступника прокурора Рівненської області залишити без задоволення, а постанова апеляційного Львівського апеляційного господарського суду від 22.12.2000 року без змін. Тобто справа вирішена на користь товариства «Барбадос». Без особливих дискусій і тривалих обговорення, подекуди й пакетами, депутати проголосували цілий перелік рішень, здебільшого брали до відома звіти про виконання обласних програм. З-поміж іншого, затвердили передавальний акт для припинення юридичної особи Дубинського онкодиспансеру, де після цього планують відкрити хоспіс. Крім того, Дубинському історико-культурному заповіднику передали для благоустрою бетонні плити, демонтовані минулоріч із Майдану Просвіти. Також депутати внесли зміни до кількох програм, зокрема про розвиток міжнародної співпраці, передбачивши участь області в Європейській мережі регіональної культурної спадщини. На це щороку виділятимуть 30 тисяч гривень. Ще по 350 тисяч на рік до 2015-го виділятимуть на перевірки та конкурси між учнівськими гуртожитками професійно-технічних навчальних закладів в рамках програми підтримки молоді. Світлана Сирота, Артем Логовський. Новини Рівного.